У Києві формують інтелектуальні батальйони. Сьогодні в столиці всьому відбувся щорічний молодіжний форум освітніх програм «Творимо завтра сьогодні» за сприянням фонду Віктора Пінчука. Представлені одразу дві програми – це «Завтра UA» і «Всесвітні студії». Деталі від Юлії Янчар. Ми – перші випускники програми «Всесвітні студії». Я переможець двох стипендійних програм фонду. Після навчання в Лондоні я заснувала власну інвестиційно-консалтингову компанію. Я – випускниця Гарвардського університету. І тепер виконую обов'язки керівника служби та радника міністра економіки України. Це та сама дівчина з ролику, їй тільки 25. Та після Гарварду, як і решта випускників всесвітніх студій, вона повернулася в Україну. Тепер тут робить успішну кар'єру. Зараз я працюю з міністром економіки України Павлом Шереметом. Вже створюється в Україні така критична маса образованих людей, молодих, з міжнародним досвідом, з правильною мотивацією. Так само успішними і потрібними в Україні хочуть бути й цьогорічні переможці всесвітніх студій. Всього їх семеро, серед них і Анна Прейс. Вже в жовтні вона навчатиметься в Берліні. Лінія за магістерською програмою на футуролога. Отак класно. Ці люди отримали найновіше, найсвіжіше, що є в світовій науці з різних сфер, привезли його в Україну і своїми розумними мізками змогли адаптувати це або в процесі адаптації це до української реальності. Сьогодні, іменно сьогодні, рішається судьба нашої країни, нашої України, яку ми всі з вами любимо. В останні місяці створені там різні батальйони. И вот я думал, что вот на протяжении этих лет мы как бы ежегодно выпускаем по батальону строителей Украины. Я бы сказал, каждый год по стройбату. Причем хоть вы и стипендиаты завтра UA, но строить ее нужно сегодня и защищать ее нужно сегодня. У залі ще 200 учасників програми «Завтра UA», які отримали стипендії від фонду Віктора Пінчука. Перед ними виступає екс-президент Польщі Олександр Квасневський. Хоча й не святковий для України час, бо війна, проте привітав українців з таким довгоочікуваним підписанням угоди про асоціацію, яке відбудеться вже цієї п'ятниці. Це історичний момент. Це я порівняю з декларацией, с референдумом 91 года. Ассоциация с Европейским Союзом обозначает, что вы, конец концов, знаете, в каком направлении надо двигаться. Настанову для стипендіатів і освітнього батальйону приїхав дати і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він, до речі, приходив до стипендіатів фонду ще тоді, коли і не був прем'єром. Ми з вами живемо в зовсім іншій Україні. Це не те «Завтра UA», яке було рік тому чи два роки тому, і це не та Україна. Це Україна, на території якої проходить реальна війна. Росія проти того, щоб ви були вільні люди. От проти чого вона. Я прошу, щоб у вас було завжди прагнення до звершень. Уявляєте, якщо у нас буде 1000 людей, які доводять, що вони найкращі, потім їх 10 тисяч, 100 тисяч. Наскільки якісне суспільство буде в Україні? Його патріотична промова, яка тривала майже півгодини, скінчилася тим, що стипендіати експромтом заспівали гімну України. Арсенію Петровичу, розраховуйте на нас. Ми зможемо. Юлія Інчар, Роман Малко, програма «Вікна», СТБ.